О. Привет, ребята! С вами Зарганик, и мы в Драгобычском лесу, ну, лесопосадка как бы. Вот такая штука, выбукаешь, лисы, ладно. Ты малай. Сай, ягин. Типа, лоси брат. Короче, вот мы шастаем по лесу, здесь вообще такая зарость. Смотрите. Мы идем. Вот так. Вот мы идем по лесу. Так, ты куда пошел? Хащи пиздец. Не пробраться. Опа. Чики. Вот ушейки из места зашла, ебать. Тут даже можно сидеть-то. Двигаться, пацаны. Место, короче. Поднёк, вся хуйня. Можно сидеть, шашлык жарит-то. Идём дальше. Мы же мои живые, что на дорогу. Мы, короче, били Бориславскую. То есть, блядь, какой Бориславский? На улице Трусковецкий. И поедем в Сороківку ехать-то. В тому лісі. Вот так, знаешь, вышли на дорогу. Сейчас покажем. Вот там кто-то жарит. Ладно, там кто-то жарит, короче. Там кто-то жарит, короче. Шашлык. Не будем их отвлекать. Идем, идем назад. Пенек. Пиздец. Сука, лист такие захащены. Ни хера, наверное, вообще. Все черно, блядь, да ведь. Вот почему я иду. Зарош. Ну, зара, короче, зара уже в нас. Жовтень місяць. По-русски это октябрь. Октябрь місяць. І вот такой лес у нас сейчас. Вот папора. Ти-ти-ти-ри. Такі от папороги ростуть. Смотри, захерачилось вообще так далеко, пиздец. Іди вперед, проверка. Все, якщо вперед. Я за ним херачу. Ми десь взагалі заблудилися, коротше. Пиздець. Давай, давай. Яке дерево прикольне. А? Думаю. Вообще тема, да? Все, пацки, мы же выходим, короче, до наших. На наш шашлык, там на нас жарим. Сейчас я вам покажу. Ну.
все, ми вже похавали шашлик, коротше. Чик. І вертаємося до таксі. Йдемо з'їзд. Зараз буде таксішка і ми їдемо додому. Яка дорога виграє. Ще які дідішки віддихають, коротше. Дорогі дітина. Чуть плюс. Тільки що. Ну там ще які дідішки. О, блін, дід. Ми прийшли, ти чекушив, бачите, ззаді вони. О, дома. А ми їх прийшли, коротше. І далі їх немає. Шашлик був, коротше, прям заєбісь. Це, напевно, що останній сезон цього року, який я побував в лісі. Бо скоро вже зима. Така хренотенька. Все? Йдемо далі. Що, норм тема? Це, коротше, ми зараз вийдемо тою дорогою на озеро, погнали Хмельницького, а потім на ресторан Черемшин. Що, замка йде чи ні? Так, йде. Озеро вже висохло. Ви в щепки висохло. Ну там колись було озеро. Вода на Хмельницького. Зайдеш туди. Короче, мала бути лопата. І, типа, все, що для спасіння. Ну, типа, там лопата. Пожежна херня якась. Короче, набір. Але щось я тут не поставив. Вивіска, увага. Лісомасив. Площі 150 гектарів. Така штука. Такий переходик. Закрили. Ось штука. Штучка, там же дорога, роса на Трускавець йде. От Черемшинка. Черемшинка наша. Ось такі от пироги. Ось такі машини. Якісь вчора весілля було, чи позавчора хер простеж. Все, ми вийшли на проїжджу дорогу. Будемо чекати
такси. Всем пока. Всем до свидания.